Всім доброго дня. Я є на вулиці Шевченка, 307А. Рясна 1. Давайте вам покажу, приймаю двокімнатну квартиру. Так, ось у нас будинок. Будинок вже введений в експлуатацію. Квартира знаходиться на 12-му поверсі. І далі я вам покажу саму квартиру. Тут у нас ліфт спала з того. Заходимо в квартиру. Так, це у нас двокімнатна квартира, нагадую. Ось тут у нас один окна. Тут у нас прямо ванна. Туалет. Будинок не введений в експлуатацію, стіни є поштукатурені. Тут у нас кімната. Будинок є електрифікований. Газу тут немає. В кожній кімнаті із кухні є лоджія. Ось такий гарний вид з кухні. І ще одна кімната. Теж з лоджією. Тут таке маленьке ліжко. Може бути шафа попереду встановлена. Ось така теж лоджія. Загальна площа 75 метрів квадратних. Ціна метра квадратного $600. Дуже класна ціна. Загальна сума $45,000. І як завжди у нас 0 комісійних. Звертайтеся і з задоволенням покажу цю вам квартиру. Всім гарного дня!